Український кінематограф, який неодноразово дивував світового глядача, почав бурхливо розвиватися в 20-х роках минулого століття. Саме цей період позначився кількісним зростанням української кінопродукції, розширенням тематики, збагаченням жанрової палітри, приходом талановитих режисерів, операторів та акторів. Такі позитивні зрушення були зовсім не випадковими. Їм, зокрема, сприяв автономний статус вітчизняного кінематографу. З 1922 року в Україні почало діяти ВУФКУ – Всеукраїнське фотокіноуправління, яке було самостійною господарською і юридичною одиницею. Тобто аналог сьогоднішнього Держкіно. Але на відміну від сьогоднішнього Держкіно, там не було державних грошей, з казни державної там не було. Вони зробили просто, в чомусь дотепно. Їм допомогла Марія Андрієва, до речі, в Берліні, подруга Максима Горького, закупити пакет німецьких фільмів для прокату. Вони одразу один із пакетів продали Росії. Україна мала культурну автономію. І таким чином було створено стартовий капітал. І до 30-го року, от, впродовж 8 років, ВУФКУ дивовижних успіхів досягло. Вони будували студії, кінофабрики тоді називалися. Вони знімали фільм, фінансували зйомку фільмів, причому як елітарних, сьогодні б сказали, артхаузного, так і такого масовидного, на масового глядача орієнтовано. Словом, це була така комплексна програма. ВУФКУ на той час заробляло десь шалені гроші, по мільйону золотих карбованців на рік. Залучались один за одним найкращі творчі кадри. До кінематографу були залучені письменники, художники, фотографи. Наприклад, Олександр Довженко був художником, Іван Кавалерідзе – скульптором, Лесь Курбас – театральним режисером, а оператор Данило Демуцький – фотографом. Отже, Демуцький був вже сформованим фотографом і досяг чималих успіхів. Він навіть на одній з паризьких виставок там отримав призи і все таке інше. І його фотографії, були зосереджені на фіксації українського космосу. Він дивовижним чином відтворював український пейзаж і всю його тілесну начинку, в тому числі жіноче тіло. Все це потім ми побачимо в фільмі «Земля», яку він зняв разом з Довженком. Оце там є епізод, відомий, знаменитий епізод, який тодішньою цензурою був вирізаний. Гола наречена Василя, який гине від кулі нічного вбивці, і вона в розпачі метається по хаті. От там і в його фотографіях, і в цьому епізоді немає жодного натяку на цинізм, а є ось ця пластика і сила космічної цієї тілесності. Сценаристами стали молоді літератори Юрій Яновський, Микола Бажан, Петро Панч, Гео Шкурупій, Григорій Косинка, Олександр Корнійчук, Ісаак Бабель та багато інших. Також запрошувалися іноземні фахівці. Були запрошені з Німеччини художники на чолі з надзвичайно талановитим і досвідченим фахівцем Гайнріхом Байзенгерцем і ще кілька німецьких художників. Німецько-турецький режисер Мухсен Бей з'явився в Одесі. І найбільш такі відомі фігури – це оператори Маріус Голдт та Йосип Рона. Рона був особливо цінною фігурою. Він не був великим художником, але мав досвід кількарічної роботи в Голлівуді, не кажучи вже про німецькі кіностудії. Був і режисером, і оператором. Але найбільший, мабуть, що внесок в роботу одеської студії вніс видатний ремісник російського кіно Петро Чердинін. Я кажу ремісник зовсім не в образливому тоні. Він не робив фільмів, які стали надбанням мистецтва кіно. Але Чердинін був одним з перших російських режисерів, який першим навчився професійно знімати потокову продукцію. 16 фільмів на одеській кінофабриці зняв режисер Петро Чардинін. Найкращими з них вважається фільм пригодницького жанру «Укразія», який вийшов на екрани у 1925 році. Його ж фільм «Укразія» про боротьбу там зі шпіонажем, якісь пригоди часів громадянської війни, користувався дуже великим успіхом. Показували у Нідерландах, в Німеччині, у Франції. Там було багато різних таких
ефектів, багато експозицій, там намір, спроба якось проникнути у внутрішній світ, значить, цього шпіона. Було такого багато що цікавого. Інший фільм Петра Чардиніна «Тарас Шевченко» вийшов у 1926 році. Вперше на екрані у двосерійній картині оживають події життя великого кобзаря. Це був кріпкий професіонал. І він, наприклад, робить фільми як «Тарас Шевченко», біографічна картина про кобзаря. Він запрошує Амвросія Бучму виконати головну роль. І більше того, вони зробили цей фільм для дорослої аудиторії і зробили фільм «Малий Тарас», змонтований із цих же ж матеріалів знятих, на дитячу аудиторію. Тогочасне вітчизняне кіно надзвичайно популярним зробило українського актора Амвросія Бучму, який прийшов з театру Леся Курбаса «Березіль». Амвросій Бучма, який був провідним актором не якогось театру, а театру «Березіль», очолюваного Лесем Курбасом, він, тим не менше, покинув театр і 5 років присвятив тільки кіно. Амвросій Бучма виявився найбільш затребуваним актором у кінематографі 20-30-х років. Він зіграв головні ролі в понад 50 фільмах. У уявленні глядача складалося враження, що Бучма повинен бути присутнім в усіх фільмах, які виходили тоді в прокат. Був настільки востребуваний, що глядачі взагалі не розуміли, як це виходить кіно, і в ньому не грає Бучма. І просто ходили і питали, а коли буде Бучма? Звикли, бачите, це ж 50 картин, це надзвичайно багато. Амвросій Бучма геніально виконав роль Гордія Ярощука в картині режисера Георгія Тасіна «Нічний візник». Щоб врятувати дочку від впливу більшовиків, головний герой наводить на них контррозвідку. Але під підозру потрапляє донька, яку офіцер контррозвідки розстрілює. Досить примітивізована історія, яку Бучма зіграв як геніальну трагедію батьківської любові. Страшної, рокової цієї любові, яка знищує своє власне дитя. Фільм наповнений багатьма цікавими образними прийомами. І, мабуть, що вперше, чому я на ньому зупиняюсь, в українському кіно він побудований здебільшого на методі динамічної камери і суб'єктивної камери. Тобто сам сюжет фільму «Нічний візник», він покликав до життя оцей динамічний прийом, коли весь час камера рухається, в екіпажі, поруч з екіпажем, коли ми бачимо місто очима головного героя трагічним його поглядом. Режисеру вдалося відтворити атмосферу, в якій герою Бучми нібито співчуває все навколо. Там дуже багато знахідок образних, як йде цей нещасний батько, а за ним йде нещасна така сама його шкапа, замулена вже, і видно, що життя у них все закінчилось. Режисер Георгій Тасін, виконавець головної ролі Амвросій Бучма, руйнують схему, запропоновану російським кінорежисером Всеволодом Пудовкіним у фільмі «Мати» за одноіменним романом Максима Горького. Згідно неї, маленька людина повинна була включитися у революційну боротьбу. Але у фільмі «Нічний візник» звичайна людина, навпаки, не хоче революційних потрясінь. Тут є елементи критики саме оцієї революційної тотальності, оскільки Амвросій Бучма грає людину, яка десь усвідомлює, зрештою, що революції не є благо. В 20-30-х роках в Україні зароджується справжнє національне кіномистецтво, яке намагається вкладати свій сенс в універсальні образи Всесвіту, такі як дім, земля, вода, дерево, вогонь. Ведеться активний пошук кіномови. Біля витоків такого кіномистецтва стояли режисери Лесь Курбас, Олександр Довженко, Іван Кавалерідзе. Іван Кавалерідзе, який на рубежі 20-30-х прийшов в українське кіно зі скульптури, з пластичних мистецтв, і теж запропонував дивовижної сили, дивовижної цілісності образ українського минулого. Першим фільмом Кавалерідзе стала драма «Злива» за мотивами поеми Тараса Шевченка «Гайдамаки». Він був створений у 1929 році.
Фільм ілюстрував ідею повстання українського народу і його боротьби проти національного пригнічення. Режисер із притаманним йому новаторством створив художній образ землі-годувальниці. Так от, коли знімалася «Злива», то це була кімната, малесенька кімната, але знімалася сцена орач з волами і з погоничем, відгортають скибу землі. Скиба землі – це на дощаній підлозі. Була вимощена з дерева скиба, вона була прив'язана матерчаною такою прозорою тканиною, зафактурена. І разом з тим оця велика скиба, плуг яку перевертає в кадрі, фантастичне враження. І коли питали Івана Петровича, а чому не звичайна земля, чому ви робили штучну структуру для того, щоб передати образ землі, він сказав, що звичайна земля розсипається. Мені потрібна була ілюзія матері землі, яка могутня, яка багата, яка родюча, якої ніде в світі нема, тільки така, як у нас. І, між іншим, всі кінокритики, фільм пішов по всіх світах, відзначали цей кадр, описували її з усіх боків, аналізували. У 1930 році до 10-ї річниці взяття Перекопу в прокаті з'явився наступний фільм Івана Кавалерідзе «Перекоп». Революційні події 20-х років стали для режисера приводом відтворити драматичні колізії в історії України. «Перекоп» стає символом подолання українцями перешкод впродовж 17-20 століть. Ніби на такому сучасному матеріалі про взяття Криму Червоною армією, взяття Перекопу і все інше, але разом з тим це занурення і проєкція сучасності в історичну площину, тобто це взаємопов'язання і витворення єдиного історичного простору, без чого не виникає образ і міф нації. Кінець 20-х, початок 30-х років дав чималу кількість високохудожніх або просто високопрофесійних робіт. Це «Арсенал і земля» Олександра Довженка. «Фата Моргана» поставлена за одноіменним твором Михайла Коцюбинського режисером Борисом Тягном. Екранізація повісті Володимира Сосюри «Тарас Трясило», знята Петром Чардиніним. «Два дні» Георгія Стабового, «Кармелюк», Фавста Лопатинського та багато інших. Українське фільмовиробництво було зосереджено на Одеській та Ялтинській студіях. У грудні 1928 року почала роботу Київська кінофабрика. Не дивлячись на автономію і відносну свободу творчості, тим не менш в українській кінематографії діяла цензура, яка видаляла сумнівні місця в кінокартинах, а інколи і відправляла їх на полиці. Звичайно, і на рівні вувку іноді заборонялися картини, як це трапилось, наприклад, із Олексієм Каплером. Знаменитим уже в 30-ті роки. Він працював асистентом у Довженка на «Арсеналі», а потім зробив як режисер два фільми, і обидва були заборонені, покладені на полицю. Один із них ми можемо сьогодні бачити, це фільм називається «Право на жінку». Ну, судячи по всьому, заборонений, тому що там надто вільні вже уявлення про жінку, про її свободу, про те, як суспільство обмежує, не обмежує цю свободу і таке інше. Але на думку кінознавців, тогочасне українське кіно відрізнялося від російського меншою агресивністю ідеологічного наступу на глядацьку аудиторію. Теоретики і практики французької нової хвилі показали, що, скажімо, той же Ейзенштейн і його теорія і практика монтажу – це є маніпулятивний монтаж, тобто агресивний наступ на свідомість людини, яка тому тут монтаж короткими планами, короткими шматками, для того, щоб людина не може осмислити, що відбувається впродовж 3-4 секунд, і тому вона потрапляє просто в оце жорна режисерського тиску. В Україні такого немає, і тому навіть монтаж тут значно спокійніший, більш плавний. Саме розмита ідеологічна оболонка, високий мистецький рівень фільмів дозволив українському кіно вийти на світовий рівень, демонструватися на екранах багатьох країн. Українські фільми 20-х продавалися в Європу, в європейські країни, і це само по собі говорить про те, що вони прорубали те саме вікно в Європу.
Недовге існування українського кінематографу в умовах культурної автономії продемонструвало дивовижні результати в створенні власної кіноіндустрії. Прокат щотижнево отримував декілька вітчизняних фільмів. Українським митцям вдалося винайти власну кіномову, а не послуговуватися запозиченою. Сформувати екранний образ своєї країни в історичному розвитку як цілком певної картини національного світу, його саморозвитку. Але у 1930 році український кінематограф зазнав нищівного удару. Керівництво СРСР, занепокоєне відсутністю контролю за кіновиробництвом в Україні з боку партії і держави, підпорядкувало його Москві. Саме з цього часу розпочинається занепад в українському кіно, репресії проти діячів культури і намагання влади тримати кінематограф в рамках так званого соцреалізму.